залишатимось тут, поки Україна не житиме в мирі. Японець Піка Чуджо Хідето з перших днів Великої війни залишив Україні вранішнього сонця, успішний будівельний бізнес, сім'ю і приїхав в Україну. Разом з дніпровськими волонтерами допомагає переселенцям та мешканцям прифронтових територій. Чоловік за власні кошти будує шелтери та збирає гуманітарку, яку доправляють на звільнені від росіян території. А ще своєю місією японець вважає допомогу маленьким українцям, які постраждали через країну-агресорку. Нещодавно благодійники побували на Херсонщині. Місяці окупації ще довго даватимуться в знаки. Населені пункти Херсонщини розграбовані, практично вся інфраструктура знищена. Російські освободітелі що не потрощили, те забрали. З дитсадка в Біляєвці винесли навіть іграшки, а дитячі ліжка з садка персонал знайшов у місцевій школі. Ось все пусто. Де воно все? Тут повністю були постіль дитячі. Подушечки, не одіяло, не, ну нічого, не матраси. Матрасики, елементарно, дитячих нема матрасиків. Все. І ось, дивіться. А в розташованій поруч школі окупанти облаштували штаб і катівню. В жахливих умовах утримували і мордували за найменшу непокору жителів навколишніх сіл. Скільки людей там згинуло і досі невідомо. Селянам, які пережили окупацію, привіз допомогу японський бізнесмен, який вже рік живе в Україні. Чоловік залишив успішну справу, родину і допомагає. І не лише грошима, підтримує морально, особливо дітей. Розважає їх в костюмі популярного анімаційного персонажа Пікачу. Війна почалася 24 лютого, коли хлопцям день народження. То зразу в них сльози, ракети летять, нам страшно, ми не знали, що. Потім ховались то в погріб, то в калідор. Старша донька, їй 17 років, то вона всю окупацію ховалася. Вдома в хаті була, щоб ніде не виходити, щоб її ніхто не бачив. У звільнених населених пунктах ситуація дуже складна, тому волонтерам завжди раді. 20-літровий бутель чистої води в селах на вагу золота, бо там повністю зруйновані система централізованого електро- та водопостачання. Світло і зарядку для гаджетів дають генератори, а технічною водою так-сяк забезпечує старий насос. Ми не змогли посадити городи, у нас немає своїх запасів, у нас знищена вся худоба, птиця, її практично теж немає, і з цього те, що жили села. Ми не засіяли поля, ми не зібрали врожаї. Проблема друга – це водопостачання. На превеликий жаль, тут стояли кляті орки, які все знищили. Ми подаємо воду, ну, у нас зараз три вулиці з водою, а дві пошти води немає. Але це ж тільки не всі приїхали люди, у нас тільки ще час 116 чоловік, а ось як прийдуть ще 220 чоловік, і кожен запитає це усе, то ми тоді, ну, у нас система буде пуста. Цього разу благодійники привезли на Херсонщину 2,5 тони гуманітарки – ліки, харчі, павербанки та планшети для дітей. А ще волонтери пропонували місцевим евакуацію, бо прибережні території досі регулярно обстрілюють. Люди можуть евакуюватися до міста Дніпра, де у нас є спілка прихистків, 18 прихистків, яких ми можемо розмістити, підтримати, надати житло, окремі умови для людей з інвалідністю, окремі умови для мам з дітьми та, ну, вони зможуть комфортно там знаходитися до того часу, поки не зможуть повернутися. Японський волонтер пліч-опліч з українськими благодійниками вже рік. Каже, додому не поїде навіть після перемоги України. Хоче допомогти й у відбудові країни. Вже рік, як я в Україні. Я бачу все, що відбувається з вашою державою. Я вирішив, що можу допомогти та підключити до цього японських колег. Я залишатимусь тут, допоки народ України не зможе жити в мирі. Я не боюсь і за цю ідею готовий померти. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».